Сегодня 14 февраля, день Святого Валентина. Малинка, картинка. Куда мы идем? На санках катаемся. С горки? Да. Ты психом знаешь, мабуть, да? Так. Маленькая девочка. Я зараз лізу. Куди ми? На санках. Класно? Я не маленька дівочка. А яка? Дорослі. А що ти падаєш? Що ти падаєш? Не падаєш. Як це туди падаєш? Як це туди падає? Ну не, пані Маринко. Мамка, слухай гарно. Стой. Ноги став. Все? Все, да. Стой. Жди, папа, он хлопчик. Давай. Йоу! Кла. Де ви були? На горці. Що робили? Який сьогодні день? День закоханий? Так. Да. Так, на садику там кажали, день закоханий. День закоханий? Так, да, садику кажали так. А ти любиш маму, батька? Любиш? Да. Костик, не чуєш? Так. Да. А ти, Маріна? Так. Да. Сьогодні класні вихідні? Так. Да. Провели, так? Да? Так, банда.